На старих фото, що прикрашають стіни тренажерного залу, Юрій Зайцев у зеніті своєї спортивної слави. Ось він піднімає рекордну вагу, а тут стоїть на вищій сходинці п'єдесталу у компанії найкращих атлетів світу. Втім, аби піднятися на вершину спортивного олімпу, він пройшов важкий і тернистий шлях. Спортсмен народився на Сахаліні, а потім його родина переїхала до Казахстану. Там він і захопився спортом, згадує ювіляр. Любив спорт з дитинства. Мені завжди хотілося бути сильним, здоровим. Но так получилось, что сперва я пошел один год занимался боксом. А потом, когда восьмой класс закончил, поступил в училище Карагандинское педагогическое, в 69-м году. От, а там була секція боротьби. Груди ювіляра прикрашає велика колекція медалей різного гатунку. Це чемпіонат світу. Ось це чемпіонат світу 78-го року Америка. Найкращі арени світу аплодували спортивним досягненням Юрія Зайцева. Він дворазовий чемпіон Європи, дворазовий чемпіон світу та переможець багатьох міжнародних турнірів. Проте ось ця золота медаль олімпійського чемпіона 1976 року у Монреалі – найдорожча у життя Юрія. Він і досі із хвилюванням згадує мить перемоги. 220 кг я легко толкнув, ну і став серебряним призером. Ну так вийшло, мабуть, не знаю, мені повезло, що ли, в житті в цьому плані. Ну, не повезло моєму противнику, у нього знайшли допінг, анаболіки, і його дискваліфікували, і золоту медаль віддали мені. Володар 4 рекордів Радянського Союзу та 3 рекордів світу. Зізнається, коли розуміє, що ти переможець і рекордсмен, це особливі і незабутні миті. Це ж мечта любого спортсмена – підняти, встановити світовий рекорд. К цьому йдеш, можна сказати, всю життя. І не кожному це вдається. Після завершення спортивної кар'єри Юрій понад 10 років працював тренером у спортивному клубі «Метеор» і виховав 30 майстрів спорту України із важкої атлетики. Потім зайнявся бізнесом, а 3 роки тому відкрив у Дніпрі новий центр важкої атлетики і знову почав тренувати спортсменів. Добре, молодець. Чемпіонка і рекордсменка України з важкої атлетики Анна Андрейченко розповідає, досвід роботи із олімпійським чемпіоном та його підказки дорогого коштують. Велика честь, я спочатку знала як чоловіка-легенду, як олімпійського чемпіона. Зараз ми з ним разом працюємо, він завжди прийде на допомогу, він завжди підкаже, він ніколи не відкаже. З ним дуже легко, дуже комфортно працювати. А це штовхає штангу онук олімпійського чемпіона 13-річний Данило. Юний спортсмен збирається піти по стопах свого славетного дідуся. І хто, як не він, може навчити якнайкраще підкоряти залізний снаряд, каже хлопець. Хочу бути таким же, як дідусь, і стати великим чемпіоном. Юрій Зайцев – бажаний гість на будь-якому спортивному заході. У свої 70 років чоловік тренує дітей, судить спортивні змагання і активно розвиває важку атлетику на Дніпропетровщині. Легенда спорту каже, все це і є його життя. Я не мислю себе без тяжкої атлетики. Тяжка атлетика – це моя життя. І буду в ній до самого кінця. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».